Коли я почула його спів вперше, коли я почула вперше спів цієї дитини, чесно кажучи, я, напевно, хвилин 20 не могла заспокоїтися від того, щоб просто зупинити свої сльози. Це дитина із унікальним голосом, із унікальним талантом, попри те все, що він не може, на жаль, бачити. Він має просто ідеальний слух і ідеальні таланти і здібності до навчання музики. Тому я просто не могла не відгукнутися насправді на таку пропозицію. Він вирізняється з-поміж діток в групі. Поки ті вже на святковому ранку виконують заздалегідь підготовлені номери, Владик готується до свого. Він разом із відомою бандуристкою Мариною Круть виконав ліричну пісню. Саме її хлопчик і подарував мамі. Владику 7 років. Він активний, товариський, має багато друзів, любить малювати та співати. А співати ти любиш? Так. Да. А яка твоя пісня найулюбленіша, яку ти постійно співаєш? Намалюю тобі зорі. Здавалось би, Владик – звичайний хлопчик із звичайними бажаннями. Та він незрячий, у нього вроджена вада зорового нерву. На оці, ну, типу, як більмо біле. Ну, затуляє рогівки, немає. І кров в тальму ока в нього, глаукома. У нас на одному оці протез, там немає ока. Владик бачить лише світло. Пані Тетяна припускає, вада зору у сина викликана ускладненнями після того, як жінка перехворіла на грип, коли була ще при надії. І хвороба дала ускладнення. Аби хлопчик мав можливість бачити, необхідна операція. Ми кожних півроку їздимо в Одесу Філатова, де нам обіцяють операцію, але ніяк не зроблять нам. 6 місяців ми їздимо туди. Немає донора. То він маленький ще, то так. Тільки ми міняємо протези і все, і обстеження. Та поки Владик намагається жити повноцінним життям, любить ходити до дитсадочку. А цього року хлопчик йде у 1-й клас. І якщо для більшості родин визначитися із навчальним закладом легко, то для родини Погорілець це справжня проблема. Бо для 7-річного Владика потрібна школа, де запроваджена інклюзивна освіта для дітей із вадами зору. В обласному центрі такий навчальний заклад існує. Але якщо там не приймуть незрячого Владика, хлопчику доведеться навчатись аж у Львові. Саме там існує школа-інтернат для сліпих дітей. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.